Добрий вечір. Ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує програма «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. Як завжди, нашу програму відкриє калейдоскоп, якому ми стисло розкажемо про головні події тижня, що минає. Понеділок, 1 червня. Цього дня ми відзначали День захисту дітей. В усьому місті відбувались різноманітні святкові заходи та акції. Поблизу одного з супермаркетів міста «Свято Морозова» вітали малечу на вулиці Радянській. 1 червня на концертній сцені Миколаївського зоопарку учасники обласного фестивалю конкурсу «Перші ластівки» отримували довгоочікувані дипломи. 20-й ювілейний фестиваль дитячої творчості завершився яскравим гала-концертом володарів гран-прі та конкурсантів, які вибрали перші місця у творчому змаганні. Вівторок, 2 червня. Несподіваним і приємним подарунком для малюків, які проходять лікування в Миколаївській міській лікарні номер 2, стало відкриття ігрової кімнати. Також у вівторок ми розповіли про благодійну виставу у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Таким чином актори вирішили підтримати бійців, котрі боронять батьківщину на Сході. У закладі впевнені, театр має робити добро. Така ініціатива – не перший патріотичний прояв колективу. Цього разу зібрані кошти, а це близько 13 тисяч гривень, перерахують громадські організації «Миколаївська обласна спілка ветеранів та учасників АТО». У середу, 3 червня, на Миколаївщині відбувся семінар для державних службовців. Підвищувати кваліфікацію представників місцевого самоврядування завітали гості з Одеси. Тематичний короткостроковий семінар стосувався теми лідерства. Цього ж дня відбулась перша зустріч експертів Міжнародного торгового центру з миколаївськими аграріями. Женевські фахівці планують допомогти нашим сільгосптоваровиробникам знаходити нові ринки збуту. Експерти зі Швейцарії працюватимуть у трьох південних областях – Херсонській, Одеській та Миколаївській. І сторічний ювілей цього дня відзначила жителька Миколаєва Василина Іванівна Мельник. Цього року вона вже 20-та городянка, яка досягла цієї поважної дати. У четвер, 4 червня. 8 червня головнокомандувач Збройних сил України президент Петро Порошенко підіб'є попередні підсумки п'ятої хвилі часткової мобілізації. Миколаївщині поки що хвалитися нема чим. Завдання виконано лише на 67%. Про це йшлося під час колегії обласної державної адміністрації. В ході п'ятої хвилі мобілізації до лав Збройних сил України у Миколаївській області планується призвати 1220 чоловік та 43 одиниці техніки. В Миколаєві учасникам трейд-клубу представили інвестиційну привабливість регіону. Основну увагу потенційних інвесторів акцентували на туристичній галузі. Серед запропонованих проєктів – розвиток індустріальних та логістичних парків в обласному центрі. Тут можна буде розмістити об'єкти комерційного та промислового призначення, адже поруч проходять дві міжнародні траси – на Кривий Ріг та Херсон. В Очакові розвиватимуть дитячий туризм. І транспортний парк миколаївських рятувальників поповнився ще однією одиницею спеціальної техніки. Гідравлічний пожежний автопідйомник здатен виконувати аварійно-рятувальні роботи на висоті близько 30 метрів. Вартість автомобіля – понад 3 мільйона гривень. Кошти виділила міська рада. П'ятницю, 5 червня, 28 миколаївців, учасників бойових дій на Донбасі, отримали посвідчення про присвоєння відповідного статусу. Документи оформили в рекордний термін – протягом одного місяця. З початку демобілізації документи про присвоєння статусу учасників бойових дій оформлено на 200 миколаївців. Поки що комісія у Києві підтвердила видачу посвідчень 93 бійцям. Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф. З такою метою в рамках всеукраїнського проєкту до Миколаєва завітали провідні київські кардіофахівці. На базі обласної лікарні відбулася науково-практична конференція та консультування пацієнтів. Напередодні професійного свята Дня журналіста у Миколаївській школі номер 7 презентували відреставрований пам'ятник нашим колегам, які поклали своє життя за батьківщину. У цьому закладі раніше був гурток юнкорів. Вони за гроші, що зібрали за макулатуру, поставили пам'ятний знак загиблим журналістам. Пройшли роки, пам'ятник потребував реставрації. Про це спочатку заговорили місцеві журналісти у соцмережах і вже почали збирати гроші. Суботу, 6 червня. Поповнення в лавах Національної гвардії України. У Миколаєві урочисто на вірність українському народові присягнули 40 новобранців. Хлопці віком від 20 до 25 років. У військовій справі вони навчатимуться найближчі півтора роки. 65 років цим літом мала відзначити відомий археолог, яка тривалий час керувала у львівську експедицію Валентина Крапівіна. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї презентували її останню монографію «Мама Валя». Так називали її учасники у львівської експедиції. Незалежно від того, студент це чи маститий вчений.
І цього ж дня у парку Петровського відбулася виставка собак, які не мають родословної. У щастя, немає породи. Таку назву отримала ця виставка. В усій красі були представлені тварини, котрі певний час поневірялися вулицями міста, не маючи ані господарів, ані притулку. Зоозахисники організації «Фенікс» надали волохатим охоронцям тимчасовий дім, втім не можуть утримувати собак пожиттєво. 29 травня Миколаївська облдержадміністрація спільно з Офісом реформ представили перспективний план об'єднання громад Миколаївської області в Мінрегіонбуді. В цілому документ був сприйнятий позитивно, водночас отримав ряд зауважень. З врахуванням змін його розглядали і постійні депутатські комісії Миколаївської обласної ради. І варто зазначити, що це обговорення не було мирним. У представленому плані створення на території 19 районів області 13 первинних територіальних громад. Поняття міст районного та обласного значення нівелюються. Вони будуть підпорядковані місцевим громадам. Планується, що сільські та районні ради у традиційному розумінні теж припинять існувати. Місцеві громади отримають широкі повноваження. Вони будуть автономні в прийнятті абсолютно всіх рішень, які стосуються сьогодні первинного управління. Освіта, медицина, земля. Сьогодні, до речі, Держкомзем розпоряджається землею. І все, що стосується місцевої влади, управління всіма іншими процесами. На найвищому рівні передбачають, прибутки місцевих громад зростуть за рахунок того, що частина податків залишатиметься на місцях, та й бюрократичний апарат зменшиться. Нині у райдержадміністрації немає коштів для належного утримання сільських установ. Зрештою, це і передбачає децентралізація – повернути всі повноваження та фінанси на місця. По великому рахунку, все це буде ваше, і ті кошти, які сьогодні є, вистачає або не вистачає на рівні районів, вони будуть у вас, і ви будете самі їм розпоряджатись. Новим центром об'єднаних громад держава законодавчо закріпила виділення коштів на утримання інфраструктури. Дуже багато фінансових можливостей буде надано тих, що зараз їх поки що немає. Те, що залишається сьогодні на рівні району, на рівні області, практично 100% піде в громади первинні, і на рівні тої самої області залишиться повноваження тільки, будемо говорити так, кошти на виконання тих делегованих повноважень, їх буде дуже небагато, за які я говорив, і все. Рішення про об'єднання, а по суті укрупнення територіальних громад, повинне прийматися на рівні мешканців громад. У законі наголошується, це суто добровільне рішення місцевих жителів. Бажання об'єднатися ухвалюється на рівні сесії сільради, а вже потім і вище. Таким кроком повинна передувати інформаційна робота серед населення. Рішення буде прийматися на основі добровільного рішення самих громад. Тобто кожна сільська рада, кожна селищна рада буде приймати рішення про входження або не входження в ту чи іншу територіальну громаду. Якщо такого рішення не буде, то поки що все залишиться, як і було. Поки що широкому загалу всі нюанси пропонованої адміністративно-територіальної реформи невідомі. Я була на одній з комісій, задала питання людям, які представляли інтереси територіальних громад, голови райдержадміністрації. В кого є ініціатива? От, хоч от якоїсь із чотирьох складових, які зазначив законодавець. Назвала з Миколаївського району одна людина, керівник райдержадміністрації, що є ініціатива Ольшанського селищного голови. Все. Інші ніхто не зміг дати відповідь. Ідея створення територіальних громад і надання їм повноважень не нова. Країни Європи прийшли до цього дуже давно. У наших реаліях реформування на часі, однак є і ризики. Чи виконає держава свої обіцянки та зобов'язання? Чи відомо на місцях про такі ініціативи? Чи будуть громади фінансово спроможними або залишаться дотаційними? Чи потрібні на місцях нові обов'язки? Чи вистачить на місцевому рівні податків? Всі ці питання обговорюватимуться у ході наступної сесії обласної ради, де будуть оцінювати план об'єднання територіальних громад Миколаївської області. Цікаво, що наші сусіди-одесити не підтримали пропонований місцевий план децентралізації. Тиждень тому скептиків в Одеській обласній раді виявилося більше, аніж прихильників. Проект плану не отримав потрібної кількості голосів навіть для ухвалення проекту за основу. Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, спеціально для програми «Крапки над і». Сільгосптоваровиробники Миколаївщини практично завершили сівбу ярових культур. Цими днями подекуди засівають останні гектари, як, наприклад, в дослідному господарстві агрономії, що в Арбузинському районі. Рік тому, після тривалої перерви, на посаду директора агрономії повернувся Сергій Чмир. Каже, господарство за останні роки ледь не розтягнули. За минулий рік ми придбали 3 нових трактора, придбали нові сівалки, кейс, які сіють
по технології ноутів. Доволі передова технологія. Це технологія мінімального обробітку землі. І вона дуже себе оправдовує у нас на півдні України. Минулий рік для агрономії, як і для багатьох інших господарств, був дуже складним. Дуже довга була посуха осіння. І ми дуже і дуже ризикували, як і багато аграріїв на Миколаївщині. Ми посіяли 2000 гектарів в суху землю озимої пшениці та озимої ячменю. Але наш риск на всі 100% справдився. Ми зараз маємо ось чудова стоїть пшениця, просто чудова пшениця. Сходи отримали наприкінці осені. Навесні добре підкормили. Це пшениця сорту «Наталка». Торік її збирали до 50 центнерів з гектара, хоча за сприятливих погодних умов може бути вдвічі більше. Безпосередньо у день зйомки завершували сівбу соняшника. Семена хороші, спеціально під гербіцид «Євролайтінг», той, який вбиває всі сорні рослини. Урожайність очікуємо до 30 центнерів. Хоча вже сроки уходять, є влага. Було в маї місяці 43 мм осадків. Якраз нам дозволило повністю закінчити посів підсолнечника. В колективі близько 200 працівників. Загалом господарство 4600 гектарів орної землі. Вирощують зернові та олійні, овочі та кормові культури для власної худоби. У нас 280 голов крупного рогатого скота, 500 голов молодняка, є в нас також 800 голов поросят, свині поросята на откормі. Корови у нас зараз на літньому лагері, днем вони випасаються, в обід доїться, приганяються в літній лагер, доїться, все час підгодовуються, з обіду знову виганяються на пасовисько і випасаються до вечора. В цей час завозиться корма, зелена маса зараз, дробина, дерть, частично трохи даємо жому сухого. Як я говорив, надоїмо зараз по 12 літрів на корову. Це ще трохи мало, питаємося роздоїти. Як нравиться, я вже привикла до них, там нравиться мені вже. Мені жалко їх, люблю свою роботу. Це господарство, як і інші, більш чи менш успішні, живе і розвивається скоріше не завдяки, а всупереч умовам, створеним державою. Головне, на мій погляд, щоб аграріям хоча б не мішали. Це головна задача, так як і бізнесу взагалі, так і аграріям. Якщо держава не буде вмішуватися в роботу бізнесу, в роботу аграрного бізнесу, я думаю, що це тільки піде на користь цій сфері. Допомоги зараз, звичайно, ясно, що допомоги в цей складний час для нашої держави чекати аграріям не варто. Докладніше у вівторок о 20:00 в програмі «Південні лани». Федір Бондар, крапки над «і». Миколаївські підприємці встановлювали ділові контакти з працівниками посольств іноземних країн, а ті, в свою чергу, оцінювали бізнес-привабливість місцевих підприємств. Зустріч делегатів міжнародного трейд-клубу з миколаївськими підприємцями може бути взаємовигідною як у плані економічних та торгових зв'язків, так і для обміну досвідом з розвиненими країнами Європи та Азії. Зустріч миколаївських підприємців з представниками посольств носила формат вільного спілкування. Делегати прибули з 22 країн світу – від сусідніх Польщі та Білорусі до далеких Австралії та Китаю. Всі вони готові до співпраці не лише в частині придбання нашої продукції, але й для обміну досвідом. Задача, прежде всего, это получение информации о ситуации в регионе, которая сегодня сложилась в экономической и инвестиционной деятельности. Новые лица пришли, и новые подходы к осуществлению экономической деятельности. И они, конечно, ждут, прежде всего, получить информацию о том, где можно сегодня наладить более тесное сотрудничество.
перспективи є. Цього року в підприємства області вже було інвестовано більше 8 мільйонів доларів з 10 країн світу. Представники посольства оцінювали нашу бізнес-привабливість, а керівники миколаївських підприємств розповіли, чим можуть бути корисними для зарубіжних покупців. Тот огромный потенциал, который есть сегодня у нас, должен получить свое адекватное восприятие и должен быть раскрыт на тех новых рынках, которые сегодня открываются у нас в связи с подписанием соглашения с Евросоюзом о правилах свободной торговли. Вы знаете, которое вступает у нас в силу с 1 января 2016 года. Зарубіжні партнери зацікавилися співпрацею з Миколаївщиною у різних галузях. Есть действительно интересные предложения со стороны разных предприятий в области машиностроения. Зарямаш проект – очень крупное предприятие, с которым уже есть установленные отношения в Болгарии, именно в энергетической области. Разговаривали о возможностях и в других направлениях. Мы общались и разговаривали о том, что Болгария можно поделиться своим опытом, своим путем, который она шла к Европейскому Союзу. Именно этот путь, который сейчас Украина начинает идти шаг за шагом. И в этом направлении, я думаю, что опыт и наши дружеские отношения могут быть очень полезны Украине. Традиційна увага до сільського господарства і виробництва харчових продуктів. Зернові та овочі охоче купують за кордоном. У кулуарах говорили, нашими томатами зацікавились країни Балтії, цибулею – в Індонезії. З сусідами у нас давня співпраця. Що стосується сільського господарства, то ми традиційно у вас покупаємо ваші дині, арбузи, помідори. То, что не растет или плохо растет у вас, да? Да, то, что не растет или растет, но в теплицах. Я вижу, что самые приоритетные отрасли, которые требуют инвестиций и могут развиваться в Украине, это востребовано в вашей стране, это сельскохозяйственная отрасль, это хранение овощей, фруктов. Окрім того, окреслені перспективи співпраці і в освітній галузі. Дуже цікаву зустріч ми провели з вашим аграрним університетом. З удивленням я узнала, що нет наложених зв'язей з нашими університетами аграрними в Польщі. Ну і ми наверняка це справимо. Я бачу тут великий потенціал просто налаження контактів, научно-культурних, обміна студентів. Зустріч підприємців з делегатами Міжнародного трейд-клубу в Україні цінна для миколаївських виробників, в першу чергу можливістю заявити про себе на ринках інших країн, уточнити свої знання та навички для презентації свого продукту перед іноземними партнерами. До того ж, це й активний обмін досвідом з представниками країн Євросоюзу, який не буде зайвим для нас у часи перетворень. Олександр Молодцов, Артем Белібов для програми «Крапки над «і». З 1 квітня 2015 року в Україні вступили в дію нові тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. На фоні бойових дій на сході країни, економічної кризи та падіння курсу гривні, серйозне підвищення цін на воду, газ, електроенергію та тепло оптимізму, м'яко кажучи, не додає. Чи допоможуть нові розцінки вирішити проблеми комунальників та водоенергопостачальників, поки що невідомо. А от те, що вони добряче вдарять по гаманцях пересічних громадян – це факт. Як і те, що підвищення тарифів поки що лише посилює соціальну напругу у суспільстві. То скільки ж і за що доведеться платити українцям, аби забезпечити себе найнеобхіднішими комунальними послугами та енергоносіями? Далі у матеріалі. Згідно з рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, зросли тарифи на електроенергію, газ, тепло і гарячу воду. Підвищення тарифів на електроенергію розраховане на 2 роки. Воно відбуватиметься у 5 етапів, і перший з них стартував у квітні 2015 року. Для населення, яке споживає менше 100 кВт-годин на місяць, тариф буде підвищений на 5,8 копійок – до 36,6 копійок за кВт-годину. Від 100 до 600 кВт-годин – до 63 копійок за кВт-годину. Понад 600 кВт-годин на місяць тариф підніметься до 140,7 копійок за кВт-годину. В цілому ж до квітня 2017 року середньозавантажений тариф на електроенергію для населення підніметься у 3,5 рази.
Тарифи на теплову енергію для потреб населення також зросли. З квітня тариф збільшився на 71% до 537 гривень за гігакалорію. Також з 1 квітня зросли тарифи на гарячу воду, в середньому по Україні на 55%. Слідом за цим можливе подорожчання тарифів на холодну воду і в Києві пояснюється підвищенням цін на електроенергію. Але найбільш відчутно подорожчав природний газ, причому як для потреб населення, так і для підприємств. Мінімальний тариф для населення збільшено до 3,6 гривень за 1 кубічний метр. Ще вчора діяла ціна за 1,1 гривню за 1 куб, так що тариф зріс більш ніж у 3 рази. За обсяг споживання понад 200 кубічних метрів природного газу на місяць тариф буде на рівні 7188 гривень за 1 кубічний метр, а в період з 1 травня по 30 вересня буде діяти незалежно від обсягів споживання. Для підприємств тепер встановлено тариф у 2,994 гривень за 1 тисячу кубічних метрів. До цього мінімальний тариф був близько 1309 гривень за куб. Таким чином він підвищився у 2,3 рази. Прокоментувати матеріал, який ми щойно подивилися, ми запросили В'ячеслава Сімченка, голову Миколаївської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. В'ячеслав Валентинович, ми подивилися матеріал. Наскільки сьогодні обґрунтовані ці тарифи для населення? І враховуючи все те, що було сказано в матеріалі, люди не в змозі сплачувати такі комунальні тарифи? Безусловно, тому що, к сожалению, сьогодні обнищання людей – це очевидний факт, з цим нікуди не денешся. І тарифи для подавляючого більшості людей, звісно, сьогодні неподйомні. При этом, конечно, та система оформления субсидий должна во многом облегчить жизнь людям. И насколько у меня сегодня есть данные, уже порядка 800 тысяч человек обратились, подали документы на оформление этих субсидий. И они действительно помогут тем людям, кто имеет небольшой уровень доходов, значительно облегчить себе жизнь. При этом это не есть совсем панацея, несмотря на оформление субсидий, в любом случае все тарифы они должны иметь четкое экономическое обоснование. Вот об обоснованности, да? Конечно, на чем они? Конечно. Вот именно поэтому недавно и президент инициировал проведение аудита на экономическую обоснованность. И даже есть ряд фактов, которые, у любого человека маломальски, тут даже не надо иметь экономическое образование или какой-то опыт, чтобы понимать, что не всегда, не везде эти цифры, скажем так, состыковываются. Простой пример. Себестоимость вырабатываемой электроэнергии сегодня порядка 30-35 копеек. При этом сколько платит мы за потребление? Я не знаю. Для населения около 80, для предприятий рубль 20, рубль 30. Это, конечно, хорошо, но в таких объемах зарабатывать это не очень правильно, наверное. С газом тоже ситуация достаточно неоднозначна. Почему? Большое количество газа Украина добывает сама. То есть тот газ, который мы потребляем на бытовом уровне, это тот газ, который добывается в Украине. Да. При этом достаточно сильно разнятся цифры между теми, которые дает непосредственно Укргаздобыча, и теми цифрами, которые дает Нафтогаз Украины. Они очень сильно разнятся. Ну смотрите, если это очевидные вещи для для многих людей, да, то почему проводятся какие-то мероприятия, скажем, вашей же политической силой для того, чтобы как-то привести к более обоснованным цифрам? Безусловно, именно поэтому я говорю, сейчас и на государственном уровне инициирована эта программа по проверке обоснованности этих тарифов. Это была личная инициатива президента. И на местном уровне мы
сейчас вот создана рабочая группа по проработке этого вопроса. Как это решить, эти проблемы, в первую очередь, как я вижу? Если работа предприятий коммунальных ЖКХ и работа тех, даже частных, но монополий, которые предоставляют услугу населению, они должны быть, в моем понимании, максимально прозрачны и открыты. Тут очень простые аналогии. Любое предприятие, которое является там, подрядчиком у государства, например, выполняет работы для государственных предприятий, то очень активно и тщательно перепроверяют работу этого предприятия частного, чтобы оно, не дай бог, там, не заработало лишние деньги на государство. И это, безусловно, правильно. Но при этом и государственные предприятия должны точно так же объяснять людям, за счет чего формируются их тарифы. Например, насколько я знаю, в этих же структурах облэнерго сегодня там порядка 30-40% направляются на инвестиционные программы всевозможные. Что касается водоканалов, там тоже есть некие ассоциации, в которые горводоканалы перечисляют какие-то суммы. То есть люди, которые оплачивают за потребление этого газа, электроэнергии, воды, должны четко знать и понимать с этих тарифов, как они расходуются на том же водоканале, кому какие премии выплачиваются, по какой цене что закупается. Потому что это возможно у нас в стране? Это должно быть. Это как должно это быть, сделано, потому что, опять же, это притча во языцах, так называемые откаты. Почему люди должны оплачивать? Которые закладываются изначально. Безусловно, безусловно, только полная открытость. Я говорю, в свою очередь, частные предприятия, они открыты полностью, когда делают работу для государства, их полностью перепроверяют. Точно так же и государственные предприятия должны быть открыты в своих затратах перед своими людьми. Потому что как объяснить тому человеку, который с зарплатой там, 2-3 тысячи гривен, у него львиная доля зарплаты идет на оплату ЖКХ. А сказать, какая ставка у редакторов областной телекомпании? Ну, тоже около 2 тысяч, наверное. Я вам после эфира скажу. Да. И при этом где-то на тех предприятиях, которые собирают эти тарифы, потом там могут быть какие-то необоснованно завышенные премии, например. Они там могут необоснованность каких-то... Это, конечно, хорошо там делать ремонт и покупать, например, новую там, технику или еще что-то, но насколько это обосновано? Если все люди затягивают пояса, то, наверное, должны немножко затягивать пояса те, кто живут за счет денег этих людей. Вячеслав Валентинович, у нас, к сожалению, очень мало времени осталось. Так вот, резюмируя все сказанное, есть ли надежда на то, что все-таки тарифы приведут к действительно обоснованным цифрам? Тут комплекс мероприятий. Первое, безусловно, это должен быть независимый экономический аудит на обоснованность этих тарифов. Второй – это инновации. Энергосберегающие. Да. Простой, опять же, пример, например, Германии. Когда произошло объединение Восточно-Западной Германии, первый проект, который был запущен в сфере ЖКХ, это все дома, построенные в Восточной Германии, тут же были подведены под госпрограмму утепления. И это там санация, да, называется? Термосанация? Ну, да, там разные, скажем так, разные переводы по-разному, но суть в том, что это шла программа утепления домов, это стены, это эти же там балконы. Это государственная программа. Да, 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 безусловно. И в итоге экономия получилась там порядка 40%, это существенно. То есть эта программа на себя купила буквально там за несколько лет. Що ж, я дякую. Будемо сподіватися, що це був такий оптимістичний прогноз. Дякую за те, що знайшли Спасибо. Час, завітали до студії. Спасибо. Спасибо. Всього доброго. Спасибо. Виставка під назвою «Вітрила майбутнього» відкрилася цієї середи в музеї суднобудування і флоту. Присвячена вона яхтобудуванню в Миколаєві. І, незважаючи на назву, більшість представлених зразків яхт не мають вітрил, оскільки є надсучасними, можливо, навіть представниками майбутнього покоління продукції елітного напрямку суднобудування.
Свій доробок представили 5 миколаївських яхтобудівних підприємств, хоча насправді їх набагато більше. І це один з доказів того, що займаються цією справою не випадково. А виставлені зразки дають достатнє уявлення про рівень миколаївського яхтобудування. Виставка називається «Паруса будущего». Ідея цієї виставки принадлежить, в принципі, всьому експозиційному відділу. Ми вирішили показати тут елітну отрасль судостроєння. Це яхтостроєння, як вона зараз розвивається. Тут представлено приблизно більше 80 експонатів. І найголовніше – це 16 моделей яхт. Вона нам цікава тим, що тут представлені одиниці і також торгового флоту. Також, коли ми були, можливо, молодші, сюди теж ходили, було цікаво, але коли ми стали іменно моряками, будущими, звісно, нам ще більше стало це цікаво. Це буде востребовано завжди, це безсмертно. Весь питання тільки в одному, що до сих пор не можуть вирішитися питання, чисто, скажімо, внутрігосударственні. Це мішає, звісно, будувати і мішає отримати конкурентну ціну. А так, взагалі, я думаю, що це бізнес безсмертний і, в общем-то, любители и парусного флота, и моторного не переведутся никогда. Самая главная проблема – это то, что сейчас иностранный инвестор не может завести деньги, вернее, не хочет деньги заводить на Украину. Война должна кончиться, тогда начнем жить мирно, тогда уже будет уверенность у инвесторов, станет немножко полегче нам. Только весь вопрос, когда это будет, мы уже не молодые. Предварительные расчеты показывали, что мы можем предложить цену при соответствующем качестве 25-30% меньше, чем европейская цена, среднеевропейская цена. И участвуя в тендерах, в нескольких тендерах за последние несколько лет, мы, в общем, подтвердились в этой мысли. Мы можем строить хорошие яхты с насыщением полностью таким же, как и ведущие яхтенные верфи, но при этом можем предложить цену 25-30% меньше. Були на виставці представники зовсім молодих верфей, були й такі, хто працює у цій галузі з радянських часів. Ми вже більше 30 років займаємося малотонажним судостроєнням. В основному це, звісно, яхти. Любимі наші – це парусні яхти, але зробили багато моторних яхт. Ми проєктуємо. Проєктували також і риболовні суда, навіть один корабль бойовий для українського флоту – пограничний катер. Было такое в истории. На сегодняшний день мы построили одну яхту, 24 метра, моторная яхта по проекту голландского архитектора. Яхта построена, после выхода уже с завода принимала участие в двух международных выставках. Это Кенбридж шоу в Каннах, Франция, и Майорка, Испания в этом году. Могу добавить, что это одна, в принципе, это первая яхта такого класса, которая построена в Украине и показана на ведущих мировых шоу. Наше предприятие основано в 1994 году. Мы занимаемся производством стеклопластиковых изделий. Основной наш род деятельности – это ветроэнергетика, а также лопасти для промышленных вентиляторов. Яхтостроением мы решили заняться, потому что директор – это он капитан и яхтсмен. Все сотрудники – это выпускники нашего НКИ. Суда для отдыха. Значит, это яхты парусные, моторные, это пассажирские суда, это стоечные суда, развлекательные центры. Есть интересные работы в Москве, в Петербурге, здесь у нас, в Киеве. Это интересная вещь. Это такие вещи, как, допустим, плавучие бассейны. Но в основном у нас яхты. Причем в последнее время, чем мы занимаемся, наша специализация, это моторные мега-яхты. То есть это то, что уже не является малотонажным судостроением, а является крупным судостроением. Враховуючи, що тільки в Миколаєві яхтобудуванням займаються понад 10 підприємств, а замовники майже виключно іноземці, можна констатувати, цей напрямок виробництва тягне чи не на цілу галузь. А технології, що застосовуються при створенні яхт, часто перевершують звичні для традиційного цивільного суднобудування. По своїй складності, компоновка яхти приближається до компоновки бойових кораблів. По такой же плотности и насыщенности оборудования, системами, тоже, допустим, гидравлические системы, система вентиляции, кондиционирования. Это очень серьезные суда при кажущейся простоте и красоте. При всем при том, основное, что является для яхты важным, это безопасность. Безопасность яхты обеспечивает полностью.
І, власне, те, що сьогодні вітрильні яхти менш популярні, ніж сучасні зразки, теж легко пояснюється. Зараз більше строїться, звісно, моторних. Ну, привично. Пересел з Мерседеса, та ж сама баранка, ручка газа. Значить, це привично, більш, ну, скажімо так, найбільш платіжоспособним клієнтам. А ті, які боліють парусом, к сожалению, таких доходів не мають. І потім, для того, щоб овладіти парусною яхтою, треба дуже довго вчитися, потрібна багата практика. А моторне судно – це все-таки полегше. Федір Бондар, Юрій Руденко, Крапкінат І. І зараз у нас в студії гість Анатолій Білоножко, головний редактор газети «Ніколаївські новості». Доброго вечора, ми раді вітати вас у нашій студії. Наша зустріч відбувається після нашого з вами професійного свята – Дня журналіста. Свого часу ваша газета була першим приватним виданням в Миколаєві. Розкажіть, будь ласка, чи важко було починати, важко було бути піонером в цій справі в нашому місті? Які реалії були в той час і які реалії сьогодні? Ну, спасибі, по-перше, за запрошення. Порівнюючи рік 1995 і 2015, журналістика залишилася, люди, як завжди, потребують новин. Зараз новин, знаєте, як цей Ніагарський водоспад з інтернету полився, і зараз друкованим засобом масової інформації, телебаченню навіть дуже важко конкурувати з інтернет-ресурсами. Але я вам скажу, що тоді якось журналістика, можливо, була трошки цікавішою, ніж зараз. А чому? Тому що, ну, відкрилися, знаєте, такі шлюзи для демократії, для свободи слова, і ми почали як цим, як газета, як інструмент користуватися. Раніше газета була органом чимось, чи комуністичної партії, чи якогось ЦК, там, чи комсомолу. А тут там з'явилася можливість приватним особам, от, зокрема, я зі своїм колегою Олександром Настенком, ми заснували видання, спробували, як, чи зможемо ми конкурувати на цьому ринку. І нам вдавалося, дуже цікаво було працювати, нові теми. Ви знаєте, раніше такі теми, як суднобудування, як тема наркоманії, діяльність політичних партій. Це було табу. В 80-ті роки про це журналісти, як правило, не писали. А там з'явилася можливість, така нагода. Писали все, що завгодно. Ну, зокрема, зараз теж робимо це теж саме, але трошки в інших обставинах. Зараз для журналістики на перший план вийшла економічна складова, тому що всі знають, що зараз таке стрімке падіння тиражів, газет, наклади зменшуються, інтерес до книгочитання зменшився. І за цих обставин зараз ми практично змушені рахувати кожну копійку, тому що дуже сильно піднялась ціна на газетний папір, який ми закуповуємо в Росії. На жаль, в Україні припинився випуск газетного паперу. Ціна, як зрозуміло, в валюті. Дуже важко, і зараз у нас і штат збільшився не за рахунок журналістів, а за рахунок менеджерів реклами, за рахунок економістів, фінансистів, тому завдяки їх ми якось намагаємося підтягнути газету до цих. Скажіть, а інтереси у читачів змінилися за цей час? Взагалі, яка от динаміка? Що було цікаво тоді і що цікаво сьогодні? Ну, ви знаєте, от у газет все-таки категорія читачів тим, кому за 40. І у них завжди інтерес був про сімейні цінності, про кримінал, про спорт.
ця тематика і превалює в нашому виданні. У нас практично з напрямками нічого не змінилося, тому що ми розуміли, що це людям потрібно. І ми пишемо, можливо, зараз по-іншому. Зараз ми за ті роки наростили обсяг газети, і якщо раніше у нас в номері там щотижневику з'являлося там, 30-40 новин, то зараз у нас можна почитати новин 80-90. Ми зменшили обсяг. Тобто новини стали коротшими. Так, да. Тому що зараз людям важче, швидше. Людям ніхто не буде читати ці здоровезні полоси, якісь аналітичні матеріали. Зараз люди такий у нас стрімкий час, що людина переглянула ці заголовки в газеті і все зрозуміло. І все знає. Все зрозуміло, так. Тобто заголовки теж треба писати вірно. Скажіть, от ви так трохи торкнулися, інтернет. Сьогодні він настільки швидко забирає увагу читачів і глядачів в тому числі. І ви говорили про те, що важко конкурувати, тим не менш конкуренцію ви складаєте. За рахунок чого, як вам вдається? Дійсно, інтернет краде читачів, телевізійників, газетярів. Потрібно якось боротися, якось підтягуватися, тому що зараз ми, якщо ми раніше там чекали, вийде номер газети, а потім всі новини поставимо в інтернет. Ні, зараз так не виходить. Ми зараз намагаємося йти на якийсь захід і спочатку ставимо свої матеріали в інтернет, а потім уже у нас в друкованій версії газети. Це один зі шляхів. Є таке, знаєте, в журналістиці поняття, як конвергентна журналістика. Тобто такий поступовий перехід друкованої нашої версії в інтернет-версію. От ми над цим працюємо, але це, ви знаєте, це таки повноцінна редакція повинна бути в інтернет-виданні. Ви ж розумієте, що по інтернету граматиці не вчаться. І дуже багато там і граматичних, стилістичних недоречностей, дуже багато. Цього в газеті цих речей обмаль, тому що в газеті, як і на телебаченні, є літературний редактор, є коректора, а такого поняття зараз в інтернеті ніхто не знає, що це така спеціальність є газетна. Тому ми тримаємо, якось намагаємося марку тримати так, помиляємося, є помилки, але від цього ніхто не застрахований, але не такою великою кількістю, як зараз в інтернеті. Якщо говорити про інтернет-видання і друковані видання, я маю на увазі журналістський склад. Кому ви віддаєте сьогодні перевагу? Тим, хто має певний досвід і вже зарекомендував себе серед братів журналістів, або молоді ви теж даєте якийсь шанс? Будь ласка, коротко, що у нас мало часу. Дійсно, зараз якось молоді люди, які приходять в журналістику, у нас зараз стажер з Київського національного університету. Вони всі на підйом, вони всі розуміють, знають добре англійську мову, вони вміють такі піти на якийсь захід, швиденько написати. Так. Мобільні, так. Але роботи над словом бракує. Тому у нас професіонали працюють в редакції, які називаються, будемо казати, редакторами, які все коректують. Буває, що від написання матеріалу людина прийшла, написала матеріал, якийсь тему висвітлила, але в газеті від цього матеріалу залишається лише прізвище. От буває таке. Що ж, пане Анатолію, я і вас також вітаю, з ним журналіста. Така професія у нас цікава. Да, ви знаєте, що спасибі за поздоровлення. Я йшов на передачу, переглянув, у нас щось 9 чи 10 свят, пов'язаних з засобами масової інформації. Це добре. Ще місяць. Нас завжди є повод. Да, бачите, найголовніше, щоб у нас була довіра до читачів, і читачі довіряли засобам масової інформації, тому що все-таки, кому буде суспільство, громадянське суспільство довіряти, як не засобам масової інформації. А наша робота, я вважаю, ми повинні чесно працювати і ставитися відповідально до своєї професії. Що ж, я дякую за те, що знайшли час. Я нагадаю, що у нас в студії був Анатолій Білоножко, головний редактор газети «Ніколаївські новості». В
Вчора в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулася чергова прем'єра. Цього разу остання в цьому сезоні. Пролунали фанфари «Під завісу». Вистави триватимуть протягом тижня, а потім театр попрощається зі своїм глядачем аж до 1 листопада. Виставу бачила Інга Хоржевська. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії завершує свій 88-й сезон. Наступний, 89-й, для колективу важливий в першу чергу тому, що він передує ювілейному, 90-му. А поки підбивають підсумки сезону, що завершується. За цей період состоялось 11 прем'єр. Ми участвували в міжнародному театральному фестивалі. Ми отримали обласну премію імені Ніколая Аркаса. Ну, это как бы такая внешняя сторона сезона, а главное, мы очень много плодотворно работали, как и над собой, так и над творческой программой. В этом году был очень своеобразный девиз. Мы каждый год выбираем девиз театрального сезона. Этот девиз, девиз этого сезона был: прежде чем воспитать в себе актера, воспитай в себе человека. По-друге, у театру в наступному сезоні теж є ювілей. Виповнюється 10 років малій сцені, і це також означає, що буде свято. І 4 сентября по 4 октября ми проводимо фестиваль малої сцени. Лучші спектаклі десятиліття пройдуть за місяць на цій сцені, плюс прем'єри. На закриття цього сезону глядачів запросили на залізничний вокзал. Саме на нього перетворилася сцена, а символічний 88-й потяг вирушив у мандрівку всіма прем'єрами сезону. 11 зупинок, 11 прем'єр. Згадали всі – і драматичні постановки, і вистави для дітей, і концертні програми. Театр протягом сезону неодноразово демонстрував свою громадянську позицію, відгукувався на всі важливі події нашого життя. Давав благодійні вистави на підтримку нашої армії, готував спеціальні програми до суспільно важливих дат. До речі, перші фанфари «Під завісу» пролунали 6 червня, в День журналіста, і нам було приємно почути привітання до професійного свята. У нас праздник и у вас праздник. Сегодня день журналистов, мы в этот день закрываемся, поэтому я и ваш канал, вашу телекомпанию поздравляю всех журналистов, с которыми сотрудничаем. 101% заповнюваності глядачевої зали. Хіба не показник успіху театру? До речі, квитки на закриття сезону поступили в продаж, як водиться, за 45 днів до початку вистав, і вже за 2 дні були всі розкуплені. Така відданість легко пояснюється. Тут свої глядачі люблять. І зараз готуються, звісно, до 89-го, але планують вже ювілейний 90-й сезон. Ми навіть зараз вже продумали концепцію наступного ювілейного сезону. От як-то пішло творчески, але чоловік предполагає, а Бог розполагає. Все в руках Божьих, ну і, звісно, в наших, по мірі можливості. Дуже багато інтересних робіт продумано. Я думаю, ми зрителя не підведемо. І вже робота над новогоднім шоу, і над новогодніми представленнями для дітей, і навіть названня всі продумані. Глядач проводжав своїх улюбленців на літні канікули. Хоча насправді які там канікули, новий сезон незабаром. Гучними, тривалими аплодисментами «Віват, актор!» «Віват, глядач! Віват, театр!» Інга Хоржевська, Юрій Руденко для програми «Крапки над «и». На 10 днів Миколаїв знов стане театральною столицею. З 5 по 15 червня в місті проходитиме 10-й міжнародний театральний фестиваль «Південні маски-2015», який збере на миколаївських підмостках театральні колективи з України, Румунії, Молдови та Польщі. Відкриття фестивалю «Південні маски» відбулося прямо ось тут – в самому центрі Миколаєва, в Каштановому сквері. Спочатку учасники взяли участь у квесті «Миколаїв театральний», а потім влаштували флешмоб. Thank you.
Артем, звідки взялась така ідея організувати саме Миколаїв театральний такий квест? І чи достатньо у Миколаєві саме пам'ятків для того, щоб власне цей квест був дійсно на рівні? Сучасна молодь, вона полюбляє дуже яскраві сучасні форми. І квест, подорож, гра міста Миколаєвом. І разом з Юрієм Любаровим, нашим мистецтвознавцем, який полюбляє вивчати історію Миколаєва, Сергій Піскуров – це працівник краєзнавчого музею, і саме власне я, як голова Федерації аматорських театрів, розпочали та карту «Миколаїв – місто театральне». В кожному фестивалі ми лозунг «Миколаїв – місто театральне» доказуємо, а це історичний документ, що підтверджує, що в Миколаєві існували більше 20 театрів, театральних будівель. На жаль, багато з них не збереглися на теперішній час, але історичні факти, фотокартки підтверджують існування цих карт. Студентський театр – це дещо особливе, вважають ті, хто вже багато років віддає себе служінню мельпомені. Професіональним режисер прийшов, сказав, бо повинно бути так, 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 так. Там сценограф, там музикант, ми все придумуємо вместе. От ми зараз цей спектакль, ми його рождали, розумієте, настільки він був складний, я такого спектаклю ще ні одного не робила. І ви ж знаєте, студентські колективи, вони завжди, як ми говоримо, голь на видумки хитра, у нас нет денег. І ми завжди стараємося знайти таку сценографію, щоб ми не потратили матеріальних средств, і в то же время, щоб це було здорово. Друзі, я зараз нахожусь, мабуть, самим маленьким учасником фестивалю «Южної маски». І так, вони із Бердянська. Скажіть, що ви будете показувати на фестивалі? На фестиваль ми привезли авторську роботу, фольклорний спектакль «Ой, люлі, люлі, налетіли гулі». Спектакль був задуман во ім'я всего доброго, во имя света, во имя того, чтобы колыбельная каждой мамы пелась под мирным небом, чтобы было счастье, чтобы было здоровье у наших деток, чтобы было продолжение нации, чтобы дети наши были счастливы. Зараз ми знаходимося в Миколаївському академічному російському драматичному художньому театрі, де, власне, за декілька секунд розпочнеться вже офіційна церемонія відкриття фестивалю «Південні маски». Родзинкою цієї церемонії стане прем'єра вистави, мюзиклу з участю усіх учасників даного фестивалю. Фестиваль «Південні маски» ювілейний і стане завершальним. Та сумувати не варто, адже організатори пообіцяли старт нових цікавих театральних проєктів. А поки що поспішайте насолодитися вічним мистецтвом. Щодня до 14 червня можна завітати на фестиваль. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого. Хай щастить!